Ще раз, 3-4. Для тебе моя мамо. Ні, це не хор дівчаток, хоча й співають вони майже професійно. Осінь жовтим листям закружляє. Дівчатка-вихованки дитячого будинку сімейного типу, а отже, одна родина. 14-річна Ліля – найстарша з них. Каже в тому, що в сім'ї самі дівчатка є свої переваги. Наприклад, на свята кожна робить по одній страві і вже стол накритий, вже вистро так. Охочих до роботи вдосталь. Головне, щоб місця на всіх вистачило. Хто ріже колбасу? Подружжя Стеців має двох рідних по крові дітей. Та коли ті виросли, чоловік і дружина ухвалили важливе рішення – брати малих на виховання. Було тяжело з самого початку, от коли ми сливались в сім'ю. Ті, що поменше, вони називають одразу мамою. Ті, що постарше, вони стісняються, але в душі теж називають мамою. Окрім донечок, Лілія опікується ще сотнями дітей. Вона – директорка школи. Встигає все. У нас дуже все добре налажено. До 7 часов вечора я працюю взагалі з дітьми, тобто на роботі і зі своїми. Після 7 я займаюся підготовкою своєї роботи. Та й сестрам сумувати ніколи, в них повно дівочих справ. А що коїться, коли всі вони збираються куди-небудь? Дівчатки, дивіться, яке мені підходить. Нещодавно старші дівчатка побували на мотиваційному тренінгу від фонду Ріната Ахметова. Готувалися ретельно, а повернулися з купою емоцій і подарунками, картами добрих справ. Одну з них навіть почепили у школі. І ми вже перед уроком обнімаємо один одного, у нас діток небагато в класі. От, кажу, дивіться, ми зробили з вами добре діло. Не кожен зважиться присвятити своє життя вихованню дітей, про яких нікому турбуватися. Фонд Ахметова в межах програми «Сирітство НІ» вже понад 10 років допомагає таким хлопчикам і дівчаткам знайти щастя в сім'ї. Я не слышала більше, кроме Рината Ахметова, щоб хтось цим займався. От так вплотную, щоб це і пропагандувалось навіть. От велике йому спасибо, як чоловіку, якого заділа вот эта вот больная тема для нашого государства. Понад 5000 дітей все ще чекають на своїх батьків. З їхніми анкетами можна ознайомитися на порталі «Сирітство НІ». Юлія Покідіна, Руслан Кузьгов для інформаційної програми «Дзеркало».